Сьогодні ти знову написала, що тобі страшно. І я знову попрошу. Ні, сьогодні я накажу відставити боятись. Погладь за мене Бармале і спокійно лягай спати. До речі, як там у Русі в школі? Скажи тату берегти серце і обійняти маму. І взагалі, давайте усміхатися. Ваші силі краса. Допомагайте один одному і виручайте. Цілуйте любимих. Святкуйте свою свободу. Ви за нашими спинами. Ось такі теж надійні, не ховаєтеся, прикриваєте нас із тилу. Зробіть так, щоб ми пишалися вами. І ми повернемось. Повернемось і будемо жити.